В країні активно приймають бюджети. Чи стежите за цими процесами? І як ви вважаєте, куди повинні спрямовувати гроші з державного бюджету, а куди з міського? От подивіться на дорогу. На дорогу хоча б ви зробили. А ще що? Всього. Тепер, мабуть, все на медицину треба, бо гинемо від тої болезні. А там їм, тим дівчатам в лікарні, то там їм, Господи, вони в тих скафандрах ходять. Це не передати. Хто не був, той не знає. З державного бюджету куди повинні виділяти гроші? Державний бюджет. Саме перше – це на лікування дітей. Онкохворих людей. От туди. Туди саме треба скоріше. І навіть оце, вакцини ті. Тож це повинні вони виділяти, щоб дійсно люди були, не вмирали, а щоб жили і процвітали. Все, щоб добре людям було, щоб пожили добре, пенсії додавали, дітям зарплата була, робота була, мир був на світі, саме головне, і кончився цей вірус. Отак, я думаю, саме головне. Міський бюджет, та взагалі-то він на все повинен звернути. В нас ще є і на що звертати багато, звісно, на транспорт, на медичні всякі ці. Ну, я думаю, що наша влада і дивиться вона за цим. От. Держава, мені потрібна медицина, щоб забезпечувала, навчальні всі процеси, садочки, культурні заходи теж повинні бути якісь. А місцеві більше на благоустрій самого міста. Зараз в країні активно приймають бюджети. Чи стежите за цими процесами і як, на вашу думку, повинні розподілятися кошти, на які галузі з державного бюджету і з місцевого? Ну, з державного на медицину, на освіту, ну, а місцевий на розвиток міста. А що найбільше потребує розвитку в місті? Ну, я думаю, транспорт.